У залі для нарад керівництво обласної адміністрації та силових органів. По відеозв'язку очільники районів Харківщини. Сьогодні тут обговорюють, чи готова область до можливої агресії Росії. Силовики провели понад 130 навчань, на яких відпрацювали імовірні сценарії вторгнення, звітує начальник облуправління СБУ Роман Дудін. Нам відомо більше 10 потенційних сценаріїв розвитку подій. Відпрацьовані всі. Відпрацьовані навіть при повній зміні керівництва, керівного складу. Минулої п'ятниці Володимир Зеленський припустив, що у разі ескалації Росія може окупувати Харків. Президент вважає, що імовірне вторгнення може початися з території, де історично живуть люди, які мали сімейні зв'язки з Росією. Як привід, Кремль може використати тезу про захист російськомовного населення, припустив Зеленський. Сьогодні на нараді очільник управління СБУ говорить. Вбачаємо, що окремими політичними партіями, осередками та рухами саме на території Харківського регіону роздмухується істерія стосовно можливої потенційної військової загрози. Скажу так, що на сьогоднішній день приводів для цього саме в Харківському регіоні немає. Про які партії йдеться, Дудін не каже. Йому відповідає голова фракції Європейської солідарності в облраді Олександр Скорик. Політичної істерії, як ви кажете, якщо ви натякаєте на нашу політичну партію, ми не робимо. Нам наші родини, наші виборці задають, наше населення задають реальні питання. Вони хочуть знати кожного думку з цього приводу. За словами голови обладміністрації Олега Синігубова, через місяць депутати зберуться на сесію, щоб надати гроші на територіальну оборону області. На що саме та скільки, не каже. За яких умов сесію можуть зібрати раніше, пояснює голова облради Тетяна Єгорова-Луценко. Якщо це буде дійсно необхідно, а не політичні гасла, обласна рада може зібратися, і я вас запевняю, це буде оперативно. Скорик пропонує скликати облраду позачергово. Якщо ми через два місяці виділимо кошти на територіальну оборону, потім будемо її організовувати 2-3 місяці, може так статися, що вона вже буде фактично не потрібна. Такою заявою Європейська солідарність намагається активізувати своїх виборців, каже політологиня Юлія Біденко. Скликання сесії облради є доволі доречним, можна переглянути бюджет, але з іншого воно дійсно може спричинити певну паніку серед тих людей, які не досить уважно спостерігають за діяльністю облради і можуть сприйняти це як алармійський такий сигнал, який вже змушує пакувати валізу. Розхитувати ситуацію політпартії не будуть, каже Біденко. Вибори ще далеко, тому нагнітати сильно певну інформаційну середовище зиску наразі немає. Позачергову сесію на нараді не призначають. За планом вона відбудеться наприкінці лютого. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.